Вашій увазі концертна програма на присвоєння звання «Зразковий аматорський колектив театру естрадної пісні «Водограй», що має назву «Ми з України». Українка, я гордися моя, гори і поля.
Шановні батьки, в першу чергу, я хотіла б вам подякувати за ваших неймовірних дітей, за те, що ви любите і живете життям ваших дітей і вкладаєтесь у їх розвиток, тому що це наше майбутнє і наша сьогодні задача вистояти, перемогти і забезпечити майбутнє нашим полоновитим дітям. Давайте їм ще раз поаплодуємо, тому що сьогодні вони дуже-дуже-дуже старалися. Нам є ким гордитись, і Хмельницька область може достойно представляти Україну за кордоном на будь-яких площадках, на великих площадках. І я бажаю вам, як талановитим дітям, піднімати прапор України на всіх найбільших сценах світу. Хотіла подякувати керівнику за фанатичність, за те, що сьогодні на сцені ось така кількість дітей, це говорить про те, що ви знаєте свою справу, ви її любите. Я чергу хочу подякувати і нашим гостям, які до нас сьогодні завітали, за гарні слова на доброму слові. Звісно, хочу подякувати своєму найкращому колективу. Ребята, ви найкращі. Я повторю слова Сергія Петровича. Я сьогодні, я завжди вами горжусь, пишаюся. Ви, як сказала Майя Іванівна, кожен з вас живе в моєму серці. Я дуже рідко вам про це кажу.
бо я дуже сувора, ви це знаєте. Але повірте, я вас дуже-дуже люблю. Пишаюсь вам. Ви найкращі, ви мої дівчата. І мої маленькі, ви бодачі.